Сьогодні на КПП «Лужанка» у рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу народні депутати та представники консультативної місії Європейського Союзу відвідали пункти пропуску, де обговорили питання пропускної спроможності та інфраструктуру закарпатських КПП. Для того, щоб вирішити питання добудови КПП, а краще ще й перейти до розбудови нових, у нас тут для зручності громадян потрібно, щоб такий механізм працював постійно і в тісній координації. За участі представників прикордонної служби, народних депутатів та органів місцевої влади проінспектували КПП «Лужанка» та «Тиса». За результатами зустрічі окреслили головні проблеми та обговорили подальші плани на розвиток інфраструктури КПП. Очевидно, що є над чим працювати, очевидно, що це неприпустимо взагалі, коли настільки в нас не обладнані навіть діючі пункти перетину кордону. І очевидно, що зі збільшенням всього трафіку, збільшенням навантаження на ці пропускні пункти потрібно втручання не тільки і зацікавленість не тільки місцевих органів влади там чи регіональної влади, а і Києва. Та і тому, звичайно, для нас важливо побачити все на власні очі як народним депутатам, спробувати вийти на якісь конкретні рішення, які ми можемо рекомендувати до вжиття Кабінету міністрів України, а потім працювати вже з Кабінетом міністрів, з виконавчими органами влади і з ОДА, з громадами, для того, щоб досягти якомога швидше результату. Перше, що бачать туристи при в'їзді в країну – це пропускні пункти. Тому їх зовнішній вигляд повинен відповідати європейським стандартам. На КПП вже розроблений паспорт об'єкта, який цього року планують почати реалізовувати. Ми будемо проводити закупівлю на загальну вартість проєкту, на невиконані роботи, скажімо. І будемо старатися 42 мільйони витратити в цьому році, а на наступний рік ми плануємо приблизно десь 160 мільйонів, щоб все це було закінчено. Відвідав пункт пропуску пан Анті та поділився враженнями. Ми тільки розпочали поїздку, і це перший наш візит до прикордонного пункту. На жаль, ми бачимо, що проєкт реконструкції ще триває. І при наявному поточному стані ситуація для працівників прикордонної служби, звісно, бажає кращого. Також ми сподіваємося, що наша місія сприяє проведенню робочої виїзної наради Комітету парламенту, що ми таким чином пришвидшимо і сподіваюся, що згодом завершиться цей процес реконструкції прикордонного пункту. Обласна влада також всіляко сприятиме покращенню стану пропускних пунктів та пришвидшенню перетину кордону. Цей візит саме парламентарів і міжнародної місії, тому що, ви знаєте, в пік у нас люди стоять по 20 годин на кордоні в Закарпатті. Я як депутат обласної ради, як член комісії по транспортній співпраці, ми хочемо зробити все для того, щоб зняти ці черги, відкрити скільки потрібно пунктів пропуску, щоб українці не стояли на кордонах і не принижували свою честь і гідність, стоячи на кордонах, маючи навіть безвізовий режим. І це саме головне. Про це треба сьогодні говорити. І всі наші намагання політики повинні бути для того, щоб все-таки відкрити вікно в Європу в вигляді комфортних кордонів з гарними туалетами, парковками, інфраструктурою.